Вітаю всіх, хто любить малювати. І я дуже давно хотів записати відео, як знаєте, такий перший інструктаж для тих, хто хоче починати малювати олійними фарбами. Що вам для цього необхідно, потрібно? Я вам зараз так, ну, теоретично, максимально так коротко і стисло розповім вам основні такі, скажімо так, принципи ось олійного живопису і з чим зіштовхується починаючий митець і в які ситуації входить такі, скажімо, ситуації, які потім відбувають йому бажання малювати олійними фарбами, бо ніхто їм про це не розповів, не підготовив їх, і люди дуже часто так починають такий досвід непозитивний і якось бажання потім відпадає. Для того, щоб у вас цього досвіду негативного не було, я хочу вам про олійний живопис дещо розповісти. І так, перше, дуже часто чую, коли кажуть, що я починав малювати, а фарба вона якось жухне і так далі, тому що я, може, я щось не те роблю. Я кажу, а на чому ти малюєш? На чому? Він каже, ну на чому ж? На папері. Або малюю там, натягнув якусь тканину і одразу малюю. Тобто, по-перше, ну я думаю, це багато хто знає, але я все ж таки скажу, що малюються олійними фарбами на полотнах, які загрунтовані. Це куплене полотно, воно вже загрунтоване. А ось на подрамнику, бачите, ось такий ось підрамник іде, полотно. Тут навіть такі колишки є, щоб потім можна було їх тут от, ну, такі пасіки, ніші є, щоб можна було їх, ну, вбити і натягнути холст, щоб він був ще більш натягнутий. Тобто, виходить, що ми олійними фарбами малюємо на нагрунтованій, значить, поверхні. Це не обов'язково, ну, полотно. Ну, хоча полотно – це, ну, якщо ви хочете картину якусь малювати, то, ну ліпше ж на полотні. Якщо це етюд, може бути навіть на картоні, на плотному, але його треба загрунтувати, тобто підготовити, бо олійна фарба, вона, ну, вона олійна, вона жирна, вона впитується, вона не розчиняється водою. Ось іще зараз ми це будемо все з вами, скажімо так, відкривати. І так, необхідно, тобто, бачите, тут вам не тільки листочок буде необхідний, а вам тут потрібно буде підготуватися або закупити це. Зараз є у магазинах картонки обклеєні значить, полотном, є картонки загрунтовані, є ДВП загрунтоване, ось, або холстик. Це зрозуміло. Далі, коли ви купуєте олійні фарби, також багато хто не знає і починає ними малювати. Просто видавлює там щось і починає ними малювати, або хтось навіть думає розчиняти, як і акрилові фарби, водою. То, ну, сама назва олійна фарба, олійна, це означає, що вона жирна фарба, і що олією, ну, тобто водою ви олію не розчините ніяк. От. І виходить, що для того, щоб малювати олійними фарбами, вам необхідно вам необхідний розчинник. Розчинник. От. Ну, найдешевіший засіб – це купити якусь вонючку White Spirit, значить, і розчиняти фарби. Але якщо ви тільки будете цим розчинником розчиняти фарби, то вони можуть втратити, ну, блиск. Тобто, ну, плюс вонючка, воно, ну, воняє так дуже. Цей розчинник, він дешевший, ну, цей White Spirit. Ось, але, ну, скажімо так, ваші фарби олійні, вони не будуть блищати. Ну, потім їх можна вскрити лаком, але все ж таки. Є вихід, що ви можете розчиняти фарбу, значить, звичайною олією, значить, соняшниковою.
Але рафінованою, так. Так, рафінованою, але все одно, ну, скажімо так, це ця олія, вона не, ну, не більш предназначена для, ну, скажімо, розчинення живописних фарб. Вона все одно буде залишати потім такий жовтий, ну, скажімо так, пігмент на фарбах, тобто фарби будуть жовтіти з часом. Так само, як, наприклад, оліфою, да, ви будете розчиняти оліфою, то такий самий ефект. І ще, який не зовсім такий гарний з цього козир, ну не козир, а не зовсім така гарна ситуація, коли ви розчиняєте олійними фарбами, значить олією соняшникові фарби, то ваші фарби дуже довго сохнуть. Вони можуть сохнути і 2 тижні, а можуть навіть сохнути деякий цілий місяць. Тобто ви вже хочете, щоб робота висохла, щоб ви могли якийсь інший слой покласти шар фарби, а він ніяк не висихає, бо ви користувалися для розчинення фарби олією, звичайно. Так? Ось. Навіть якщо ви будете, значить, олія льняна, то все одно. Ось одна олія, вона буде дуже довго тримати вашу фарбу невисохшою. Що роблять художники для того, щоб ну, швидше висихала фарба? Тобто, бачите, якщо ви тільки розчинником розчиняєте фарби олійні, то висихає доволі швидко, але немає блиску, немає цієї яскравості фарби, жухне фарба. Якщо ви користуєтесь лише тільки, значить, олією для розчину фарби олійної, то тоді у вас вона дуже довго сохне. І оцей жовтий, тобто фарби жовтіють з, значить, часом. Що роблять художники? Художники роблять двойнічок, називається, або навіть не двойнічок, а тройнічок. Що таке двойнічок? Двойнічок – це коли ви берете і змішуєте у баночці окремі, ви змішуєте розчинник. Зараз навіть у продажу є розчинники без запаху. Ну, вони такі художні, вже спеціальні. Це не вайтспіріт, це такі більш такі очищені якісні розчинники. Є марки Роса нашої української. Коштує, воно ж дорожче, але все ж таки і вам легше буде, не так буде воняти. Ви змішуєте в окремій баночці, ви змішуєте оцей розчинник значить, олію. Можна навіть соняшну олію, якщо у вас іншої немає. Можна купити льняну олію, ось очищену вже, да, ось рафіновану. І ви змішуєте їх, в принципі, можна в пропорціях, там один до одного. Можна навіть, тут ви дивитесь, якщо ви хочете, щоб все ж таки фарба трошки більше сохла, то можна, трошки довше сохла, то можна олії більше трошки додати, ніж розчинника. А що ж таке тройнічок? Тройнічок – це коли ви змішуєте розчинник, олію і додаєте уже у меншій пропорції, додаєте лак. Ось, художній лак. Що дає лак? Лак дає вам те, що ваші фарби, ви коли їх розчиняєте, то фарби ваші, вони не втрачають яскравість, сочність. І сохнуть доволі швидко. Якщо ви додасте лаку навіть більше, так трошки, то у вас може навіть олійна фарба засихати за добу. Тобто ви можете працювати, наприклад, якщо ви робите там якийсь живопис у техніці лисування, да, багатошаровий такий живопис рідкий, то вам, необхідно, щоб фарба фіксувалася доволі швидко за добу. Да? Бачите, це тільки такі ази, можна сказати, це те, що вам необхідно усвідомити і знати. Щоб ви не робили таких якихось речей, котрі вас відпугнуть від цього
виду живопису, який, скажімо так, ну це матір живопису, тобто олійний живопис – це справжній живопис. От. Далі, що стосується фарб, дуже багато питань, там, які фарби, ну це таке діло, які купите, такі купите. Ну, що можу сказати з українських фарб, це наша фірма «Роса», є у нас, колись був, може він десь є, ще харківський «Лазурит», є у нас марка українських фарб «Академія», ну, ось яка. Від спілки художників України, ну, я її не дуже чомусь, там якість туб якось мені не подобається, ламається, туби лопаються, витикає фарба там із різних цих зломів, тобто є такі недоліки, ось. Ну, зараз я російські не розглядаю фарби олійні, а от, наприклад, я користуюсь Ван Гог, ось олійні фарби Ван Гог, вони, ну це у нас Голландія, так? Ось, тобто, ну, по цінам вони дорожчі йдуть, а якість якби відповідна. І тут я хотів би зупинитися ось на чому, що існують різні види, різна класифікація цих фарб олійних, тому що дуже часто люди кажуть, я купив олійні фарби, вони як соплі, малюю, мабуть вони поганої якості. Ні, тому що на фарби є є для живопису лисування, тобто фарби є такі прозорі, є напівпрозорі, тобто вони і для густого живопису, і для рідкого живопису. І є фарби пастозні, які тільки для такого живопису, знаєте, щоб так густо так покласти мазок. Як це визначити на тюбіках? На тубах є ось маркіровка. Бачите, отут отакий квадратик. Ось він намальований, це квадратик. Якщо він заповнений повністю чорним, то це значить, що ця фарба, вона для густого живопису. Тобто вона, якщо ви хочете фарбу, щоб вона густо лягала, вам необхідно шукати фарби, тюбіки, де буде оцей квадратик буде чорним повністю. Тобто це для густого пастозного живопису. Тут бачите кубік уже, ось туба. Тут уже кубік цей, ну оцей квадратик, він заповнений, якщо видно вам, наполовину. Це означає, що це у нас і туди, ну і сюди. А є повністю прозорий оцей квадратик на тубі, білий квадратик. Це означає, що ця фарба, вона предназначена тільки для лисування. Тобто вона буде, як би ви її не мазали, вона буде такою, знаєте, ну як ви кажете, як соплі. Да? Тобто ви хочете, щоб вона отак лягла і перекрила мазком, а у вас не виходить. І ви думаєте, що дуже часто думають, оце я такі купив неякісні фарби. Не факт. Ви подивіться на свою тубу, і ви побачите, що можливо, ну ви купили чи вам подарували. Бо дуже часто люди починають малювати фарбами, коли, наприклад, їм там подарували там якийсь набор на фарби. І вони такі, ну зараз сяду, буду малювати. А ви ж не дивитесь, що там за туби, там, ось який там ось іде набір. Бо ми, художники, дуже часто ми купуємо не наборами, ми купуємо якби окремо туби. Ми дивимося, ми їх розглядаємо. Ми, наприклад, я вже знаю, що мені необхідно. Наприклад, я шукаю там червоний кольор, який буде криючий. Або я шукаю жовтий, який буде лісировочний, і так далі. От. Тому що, щоб ви це знали. Потім іще такий аспект по фарбам, це біла фарба. Також є біла, є білила цинкові, є білила титанові. Кажуть, що, наприклад, що я дуже часто таке чую, що кажуть, що от білила титанові, вони більш якісні, цинкові не такі. Це те ж саме, те, що я зараз вам розповідав. Білила, цинкові, вони більш рідкі, тобто вони підходять для лисування, хоча можна ними покласти і пастозно. Титанові, вони більш такі щільні, більш насичені біліла, для того, щоб покласти такий густий, пастозний, сочний білий відтінок. Ось і все. Тобто, щоб ви розуміли, що титанові це такі густі біліла, ось,
А цинкові це, ну, для, наприклад, лисування. Ви хочете так, щось так взяти там і білим, ну так, покрити, ну щось, ну там ефект туману, ось там зробити, там затерти щось, да? От цинкові будуть більш вам підійдуть. От. Ну і останнє, що хочу вам так для початку, ну палітра. Палітра, а вже ж, палітра для масляних, для олійних фарб вам потрібна буде, щоб вона була у вас велика, не маленька, бо маленька це у вас нічого не вийде. І ну, я, наприклад, використовую палітру звичайну дерев'яну, да, там, велику. Але, наприклад, я для того, щоб її часто не мити, бо її необхідно мити часто, я її обгортаю значить, харчовою плівкою, працюю над картиною. Потім, коли я вже зробив картину, палітру необхідно мені помити. А я замість того, щоб мити, я просто зриваю цю плівку з тією фарбою, що залишилося. І все. І у мене ось нова історія. Це так, ну, так мені зручніше. Запам'ятайте, нова картина, це повинна у вас бути палітра вичищена. Тобто, ну, так зручно. І далі, от, значить, пензлі. Дуже часто роблять помилки, коли кажуть, що щось та олійна фарба, вона така якась мені не подобається, бо пензлі не слухаються, пензлі у мене, я взяв пензлі, а вони витерлись у мене за півгодини, у мене вже все, нема пензля. А такий був пензель, я купив білку, от, і все. Тобто, дивіться, олійна фарба, це фарба, вона, ну, скажімо так, щільна фарба. Водою вона не розбавляє, не розчиняється. Тому білка, всі натуральні волоси, ви просто уб'єте свої пензлі. Щетина. Для олійного живопису це щетина, це штучний волос, так? Або синтетика. Ну, зараз є пензлі, штучний волос нілон, синтетичні, які навіть є дуже такі, скажімо, ніжний волос, але вони синтетичні і витираються вони набагато довше. От для олійного живопису вам необхідно або щетина, або синтетика, нейлон, а краще, щоб у вас були і ті пензлі, бо щетина, вона більш для того, щоб густий якийсь мазок покласти, а синтетикою ви можете, ну, щось там висувати, ось, і так далі. І ще отака штука, це мастихін. Мастихіна можна, бачите, така лопатка, ну, як шпатель у будівників. Але це він, бачите, такий у мініатюрі, така лопатка маленький. Ним можна як малювати, тобто ним можна писати живопис, можна виліплювати мазки, а можна за допомогою нього замішувати кольори на палітрі. Тобто змішувати фарби, ви там із тюбика видавили, і за допомогою мастихіна замішуєте, певний колір на палітрі. Ну, ось так от, так я вам хотів це розповісти. Далі я хочу, ну, все ж таки відзняти відео поетапно, як робиться, картина в олійному живописі по етапам. Як, ну, як рекомендується вірно це робити, бо там етапи є певні, щоб ви також це знали, відчули. Можливо, якось я відзніму ці всі етапи, намалюю ось яку, ну, таку олійну картину, де буде розглядатися кожен етап, як його робити. О. Ну, в принципі, все, що хотів вам на це все, ну, вам розповісти. Давно хотів, ну, підняти цю тематику. Якщо у вас будуть питання по цьому виду живопису, то не соромтеся, задавайте, і я, можливо, вам буду ще, ну, це, відкривати таємниці цього надзвичайно цікавого виду живопису. До нових зустрічей, до побачення. Малюйте!